Я буквально коротко ви бачите, все-таки ми маємо деякі скачки до 30 і вище захворівших. І слава Богу, маємо позитивну тенденцію до кількості летальних випадків, які є на сьогодні. Якщо говорити про цілому, яка ситуація, то ви бачите, на сьогодні хворіє продовжує лікувати там понад 320 пацієнтів. Якщо дивитися по нашій 12 госпітальних баз, ми все на сьогодні задіяли лише 8 їх і 70 всього пацієнтів знаходиться на стаціонарному лікуванні. Сьогодні дуже всіх хвилює щодо розрахунків оплати. Державою прийнято, і це було оголошено прем'єр-міністром охорони здоров'я, щодо розрахунків по другій тій хвилі, тій лікарням, які надавали медичну допомогу, є постанова, виділили додаткові кошти.